початку року в місті Кривому Розі було скоєно 6 дорожньо-транспортних пригод, в яких 10 чоловік отримали травми різного ступеню тяжкості. За ці дні в новому році учасниками дорожньо-транспортних пригод ставали не тільки приватні транспорти, а також були дорожньо-транспортні пригоди за участю громадського транспорту. Хотілося б звернутися до водіїв у зв'язку з погіршенням погодних умов, без потреби не виїжджати на проїзну частину, також скоротити виїзди за межі міста, не покидати транспортні засоби на узбіччі проїзної частини для того, щоб дати можливість службам очищувати проїзну частину.